так собі трохи думаю, що святий Натанаэль сьогоднішнє читання, і він може бути спокійно таким заступником всіх нас, тому що, не глядячи на наш довір, нашу віру, то завсёды ёсць у нас некий такий момент, що так не довіряємо, може так, хочемо випробовувати віру. Ми класично привикли випробовувати певні речі, світ нам дає можливість випробовувати. Ось. І Єсус, розуміючи це, розуміє таку сутність чоловічої натури, він каже: я тебе бачив раніше, тобто я тебе познав раніше, бачив, ти сидів під смоковницею, це drzewo figowe по-польски. Як мовчне перетлумачено, фігове дерево, да? Тобто смоковниця – це місце, де люди у традиції Ізраїля вони розважали про важні речі. Ось. І там, певно, з собою Натанаэль вели некую боротьбу, я розважав про Бога і такої містиці повної своєї особливої заставався. Я думаю, що так само Бог знає наші всі ті дерева, під якими ми сидимо, в різні ситуації. Ось сюди пасовує конкретно до чоловіка. Більше того, Натанаэль ще задає таке цікаве питання пану Єсусу. Откуль ти мене ведаєш? Откуль ми знайомі? Тобто, чому ти так про мене можеш говорити? Єсус перед тим каже, що він справжній ізраїльт, у якого немає ніякої лживості, чоловік, який шукає правди. Я думаю, що це питання так само класне, можна собі задати, і Богу задати, перш за все. Бог, откуль ти мене ведаєш? З яких місць мене ведаєш? З яких місць моєго життя мене ведаєш? З яких моментів моєго життя? Як наша історія з тобою супольно розвивалася, розвивається, і куди мене може вона привести? Коли ми будемо щирі в таких питаннях з Богом, думаю, що наші відносини можуть вийти на такий більш високий уровень щирості і інтимності.